У Польщі масштабна аварія на залізниці. Поранені 28 людей, серед них 15 дітей. На залізничній станції Сментово товарний потяг врізався у пасажирський. В експресі було понад 200 людей. Після удару локомотив і 11 вагонів пасажирського потяга зійшли з рейок. За попередньою інформацією, товарний потяг проігнорував сигнал заборони і виїхав на головну колію. Справу розслідує спеціальна комісія.